блукаєм часто далекими стежками, і є чиїсь ми з вами, і доньки, і сини. Ми сьогодні розпочинаємо наше свято, яке називається «Моя родина». Будь ласка. Це було давним-давно, позабитий рідкими, коли жили ще племена, і всі були чистими водами. Там долині прекрасні, то її ніякі інші взори. Жила племя людей, а вокруг були яркі фото. Це були А на роботу що рисувалося? На роботу за дня в день уходили в горе мужчини. Родної хоча б кує та тепло. Тривоги серця їх були плани. І ніхто не обоє за слово. Єдне з Божих очага. Багрови ночі цілювати при світі дня. А дєв, страж і спаситель, та ж саме тяжкі времена. І вдруг у чудо, слабий огонь, із уголька возгорається. Одно і женщин там був сохранен. Значить, щастя вдом возвращається. И снова дышит родной очаг. Звонко смеются дети. А вот малыш сделал первый шаг. Как жить прекрасно на свете. Берегите, люди, семейный очаг. В нем сила ваша и крепость. Это было, это есть и сейчас. И это так будет вечно. Сегодня мамина ласка, бабусина доброта, дідусева мудрість, тепло, хай його задуш в колі рідних, на все життя залишає глибокий слід у душі та серці кожної людини. Завжди, якось по-особливому, зворушливо, з великою теплотою згадуєш те родинне гніздо, з якого ви вийшли у світ широкий. Тож зустрічайте Балаконову Олену! Що ти дав розуміння і любов у сім'ї, дав нам віру, натхнення і слова рятівні, що підтримуємо завжди, коли складно в душі. Один одного, справді, то є дар у житті. Я молю тебе, Боже, омина хай біда нашу хату, і хай серце буде сповна розуміти щоденно один одного так, ніби разом натхненно ми будуємо дах. Нашу стріху. Від лиха, від злих язиків берегти. Відчуваємо тиху від залізних прутів, що поставив на круги берегти, щоб ти зла обійшли, щоб для людей господарство чітка. Я молю тебе, Боже, за скромний наш дім, за землю найдорожчу, у прихисті втім. Дім то сховище наше, ми найкраща сім'я. Об'єднайте ще більше, дай нам вічне життя. Як спокійно і завжди сьогодні в нашому залі. Про такий мир і спокій мріє кожна родина, коли починає будувати свій дім. Бо немає щирішого серця, ніж рідний дім, в якому кожен прагне знайти задніх шок і захист від всього лихого в своєму житті. Інна.
Сьогодні ми прийшли до школи, а тепер 11-класники. Не зупинити нам ніколи плин життєвої ріки. Ми йдемо все далі і далі. Пливуть літа за роком рік, у забуття ідуть печалі. І мрії мережні торік. Чи не пора нам зупинитись, оглянутись і згадати? Ніщо не стине повторитись, а літа твої все швидше мчать. І коли ріка до моря буде допливати, а зозуля накує за 50, от тоді ти будеш думати, гадати. І повернутись хочеться назад, та не буде сили щось робити. Тож поки що ми твоя ріка, ти подумай, як своє життя прожити, щоб біля моря смутком не згадувати смутку. Куди б ти не їх, куди б ти не йшов, тебе не завжди чекають. Увага, робота, любов. Сімейний вогонь палає, теплом наповнивши дім. Хай тато маму кохає, хай щастя не зраджує їм. Родино, дорога родина, що може бути краще у світі ці? Чим більше дорожить людина за батьківський і материнський дім? Що може бути краще за вечерю в домі, за батьківським міцним столом? Де в шумнім гомоні і в кожнім слові все стомнене любов'ю, а не злом? Де можна більше зачерпнути любові? Де взяти більше доброти? Як материнські ніжні слові, як з батька щедрі руки. Хочу сказати, що в нас не газ, та й родинний вогонь. Він горить. Передаю цей вогонь тепло свого серця. Для того, щоб він зігрівав наших дітей. А якщо кожен із вас теж додасть тепла свого серця і душі, якими будуть обігрітими наші діти. Будь ласка, вкладайте і думайте, що ви будете вкладати. Ми завжди, ваші батьки, і я, класний керівник, вас зустрінемо, обгорнемо, допоможемо порадою, словом, а якщо треба, навіть вентилятор. Ми завжди вас чекаємо і будемо раді завжди вас бачити. Я хочу сказати, що ви повинні бути людьми. Я розумію, що не можуть всі бути професорами, великими науковцями, але ми всі повинні бути людьми. Пам'ятаєте, про ці слова ми говорили не один раз. І я хочу з гордістю сказати, ой, а це ж мій Женя, а це мій Коля, а це моя Ірочка, а це моя Леночка, це моя Віта, і моя Віка, і моя Аня, і мій Максим, і мій Діма, і Саша мій, і всіх інших, Аня моя, і Юля моя. Щоб мені не було соромно говорити ці слова, що ви всі мої, адже дійсно, ви теж мені діти. Тому я хочу, щоб це тепло ви ніколи не були обділені увагою і теплом. Казала на краю, так? І так. Передаєте мені ваше тепло вже, так? Воно залишиться в нашому класі. Так. Усе в житті міняється в'яне. Усе віна відходить назавжди. Але ж батьківська любов ніколи не зів'яне. Але ж татові слова зі мною назавжди. За що є в житті, то долі повеління. За що є, в мене є, то батькове учіння. Від батька в мене терпіння і удача. І розум, батько мій, це твоя добра вдача. Люблю усе живе, що квітне і буяє. З батьком, мабуть, я також від тебе маю. Ти передав мені усе, що сам ти вмієш. І поділив, і
наділив мене усім, що сам ти знаєш. Життя іде, бреде, квітує і згасає. Науку свою я завжди пам'ятаю. Нехай йдуть роки і дні мені згасають, а ти де мене світло на землі, я знаю. Твоє добро святе і людяність велика, і відданість землі, і совість у душі. Це те усе в тобі, за що я поважаю, і голову свою тобі поклоняюсь. Ну, вітання ще рішнемо своїм батькам, щоб у злагоді і мирі більше сто прожити вам. Всі ми знаємо, що в серці батька. Хай Господь дарує. Хай Господь дарує з неба нам щасливі віри, щоб наповнила завжди чаша радості життя. Всі ми знаємо, що в серці батька і мами ми завжди лишаємо дітьми, та сьогодні вже погодьтесь з нами, перед вами дорослі і плохи. І ніхто не встиг заповнити невгамовних півроків, тож вітаєш вам ваші діти та таких своїх ще молодих батьків. Всі ми хочемо вас бачити такими радісними, щирими і гумінкими. Хай наповнюється радістю життя на многіє і благі літа. Дитинство не вернуть, не виправить минулих, вчорашній ніби сон, що вибухнув з очей. Як луки навесні ховаються під воду та криється воно за білим днів ночей. Так, дитинство прощається з нами, воно залишає нам старенькі зламані іграшки, такий маленький, такий улюблений триколісний велосипед, ковзани, санчата, м'ячі, фотографії і відеофільми. Дитинство буде приходити до нас повних і снах, але для вас, наші найдорожчі люди, ми зупинимо час і погортаємо сторінки книги нашого такого короткого, але цікавого життя. Час рікою пливе, швидко плинуть роки, вже 15, як мить проминуло. З того часу, як я увійшла у цей світ, коли зірка моя спалахнула, зараз наче в кіно, стрічку днів тих кручу. Знову бачу себе у дитинстві, виридлива, мала, я лежу і кричу у маленькій старенькій колисці. А матуся не спить, колискову співа, та мене все колише, колише, а бабуся моя мене все бавить, глядить, хоч і має багато клопоту. Так сім... так я швидко росла, наче квітка ціла. Бо мене всі рідні любили, моїм успіхам всім, моїм першим словам, бабуся, мама безмежно раділи. Так сім? Так 7 років сплело, промайнуло, втекло. Та я вже поспішаю до школи. Перший день свій шкільний, класі дзвонить дзвінки, не забуду в житті, я ніколи. Рідна школа моя, я навіки твоя, ти твердиня і храм мій науки. Я вклоняюсь тобі і своїм вчителям, я не хочу з тобою розлуки. Та цей час настає, наближається мить, коли ми з рідних стін в світ полинем. Все, що нам дороге, рідне серце святе, ми у школі назавжди покинемо. Давайте пригадаємо перший клас, перший урок у школі. Пам'ятаєте, наші любі батьки, як ми йшли за своєю вчителькою, боязково зираючись, чи чекає нас мама? А якими зажмуреними можна було побачити хлопчиків у перший день навчання, у першому класі, яких посадили за парту разом з дівчатками? Та страх швидко минав, тому що добра усмішка і лагідна усмішка і добрі очі вчительки підбадьорювали нас. Пройшло півроку навчання у школі. Ми навчились читати. Ми вивчили всі букви, навчились читати вірші і казки, а допомогла нам в цьому перша книжка кожного учня буквар. Ось і прийшла пора прощати з ним. Пам'ятайте, як одразу ми стали тоді. Сміливішими, дорослішими, розумнішими. Прошли роки. Прощавай, 4-й клас. Ти замалий вже для нас. Попереду чекає 5-й клас. Змальовані і розгублені. Ми стояли в святковій лінійці, знайомі з новими однокласниками. І уважно дав нову вчительку нашого класного керівника. Попереду 7 років навчання. Якими то вони будуть? Чи буде щось цікаве? Чи будуть добрі вчителі? Прийде декілька тисяч. Школа у нас найкраща, найкраща, вчитель мені дуже добре. Навчально побуваємо музеї, у служебній військовій частинах, повертаємося на кожну, працюємо години, святи, день іменинників. Ось таке насичне життя у 5-й класників, головне скрізь стина. На майному шкільні роки, і ось ми стоїмо на останній сходниці. Ми – 11-класники, ми – змужніли,
погарнішали, подорослішали. Тільки чомусь на очах набігає непрохана сльоза. Чому так швидко дитинство відлітає? Чому так стало тісно за шкільними партами? Незабаром ми, як і ті пташенята, вилетимо з рідного гнізда. Але вічно з нами не жити. Юлічка, де ти? Пам'ятаєш? Пам'ятаєш, 1 вересня прийшло. Пам'ятаєш, так чекали ми його. Пам'ятаєш, мама і тато, перший раз привели за ручку нас. Пам'ятаєш? Пам'ятаю, як це все давно було. Розумієш, дитинство вже пройшло. Розумію, що вже шкільний дзвінок не покличе на урок. Розумієш? А на душі, розумієш, весна на душі. Співаються і слізлинці, і вірші. А ми достанемо за нами свій клас, і там керівник вже чекає до нас. І настановлена на землянського прощання. Сльозу змахне із очей батько мав. І змахнеться ласкава вона. І до побачення нам всім скаже вже останнє. Дорогі мої любі діти, мене зовсім нема небагато часу, як ви дійсно ходити. Трималося. Як ви полетите в доросле самостійне життя. Я пам'ятаю, як ви сюди прийшли п'ятикласниками. Який нас клас зустрів. Який ми разом з вашими батьками. Велике дякую вам, батькам, ми його зробили. Які будуть більше докладати зусиль і буде його робити ще кращим. Пам'ятайте, що життя ваше самостійне, а разом із тим таємниче. І від того, якими ви станете, яким ви побудуєте своє життя, я вам завжди говорила, говорю і буду говорити. Все залежить від кожного з нас. Що б я не вкладала, що б не робили ваші батьки, ви завжди станете такими, як ви хочете, а не такими, як ми хочемо. Тому нехай в ваших руках буде все добре. І щоб ви дійсно стали справжніми в житті, що ви здобули професію, що ви працювали, йшли на роботу з радістю, а потім своїх діток приводили в школу, приходили в цей клас і згадували своє шкільне життя. Отже, зараз, сьогодні ви стали дійсно повноправними громадянами нашої країни. Незабаром у вас дуже складний екзамен, це атестація, незалежне тестування. А потім поступання у навчальні заклади. Хай щастить вам, і я бажаю вам тільки добра. Ось я вам так сьогодні багато не говорила, так що досить. Мати – найрідніша і найближча кожному з нас. Від неї ми одержали життя. Вона вчить нас людських правил, оживляє наш розум, вкладає в наші вуста добрі слова. Мамо! Перше слово, яке з радісною усмішкою вимовляє дитина. Матір всі віки шанували, любили, звеличували. Протягом багатьох років супроводжують нас у житті її ласка і турбота. Усміхнись, не підкоряйся жаль, напинає долий кандил, шепчуть губи, я тебе люблю. Підіймаються хвилі, океан житейський клепотить. Будь переможем, чи впадем до силі. Шлях далекий та важкий лежить. Будь за мене впевнена, спокійна, а хай тебе майбутнє не страшить. Побажаю удачі кораблю і люби, як я тебе люблю. Вона мала, як мені, ну як без тебе жити? Синочку мій, моя ти губа тихо. Як б без пісні, як без сонця літо. Отак мені без. Мені було без того сміху, без рученят промінчиків ласкавих, чи світ весь готові війняти, без оченят таких веселих, жвавих, від котрих і на хвильку не сховатись. В тобі мої світання не розквітлі, мої чекання, радощі й тривоги, в тобі любов моя велика світла, мої надії розстрілені дороги. Ну як мені, ну як без тебе жити? Синочку мій, моя незарна втіха. Дякую. Ти підросла, моя дитятко мила, солодка вишенька на гілочці надій. Під брівком говориш про життя занадто сміло, під брівками злітають крильця вій. Проблеми, звісно, є ж уже і у тебе. Дорослість вимагає викуп свій, та все ж частіше дивися доню в небо і душу зберегти свою змій. Не поспішайте гарно плечі брати, та й від труднощів ніколи не тікає, любити вмій. І легко вмій прощати, і відшукай свій найсвятіший рай.
дорог. Десь ваша непротоптана стежка загубила жита. Десь чекає кохання, десь чує тривога. Підіймаються діти, як трави, і сонячні рослини ваш дум і тривог вам наповнюють світ. Хай щастя облікує у вашому домі, і радість хай буде завжди. Здоров'я і снова, і щирої долі ми вам посилаємо на довгі роки. І надається слово нашій мамі. Ми тішимо вам гарним святом, ми, звичайно, схвильовані. І я хотіла би, щоб ми разом з вами усі, всі знають цю пісню «Рідна мати моя», щоб ми всі разом подарували її один одному. Рідна мати моя, ти ночей не доспала, ти водила мене у поля край села. Всім такі вони прості, такі вони добрі, такі, ну, тягнули.